Ось вечірній Київ. Наш офіс. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити, понеділок день важкий. В країні війна, тож кожен день понеділок. Scientist jumps like you. So if you have time after the war, you're very welcome. I invite you. Прозорий офіс, як і належить прогресивній, демократичній, європейській країні. Тепер я скажу одне. Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись. І нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні. Пішов сніг. Ось така весна. Ну, яка війна, така й весна. Сумора. Але все нормально, всіх переможемо.